Брудна, наче з річки. Така вода тече з кранах у домівках жителів міста Чоп, що на Ужгородщині. Ні пити, ні їсти, ні варити. Та навіть прати білизну тутешні не ризикують. Та яка якість води? Ні, зовсім не задоволений якістю води. Там тече не вода, а якась така каламуть, какаво, можна сказати. Та я тут живу з 80-го року, тут взагалі-то постійно така вода. Постійно проблеми з водою. Я жодного разу з крану не пив воду. Скільки тут живу? Раніше пив мінеральну воду, зараз бутильовану таку, але з крана тільки для технічних надобностей і все. Купляємо воду. Купляємо, нехороша у нас вода тече з крана, дуже брудна. Тільки миємося і все. Навіть попрати біле не може. Я п'ю воду з криниці, їжу в Соломоново, там беру. А з крана воду тільки можеш руки помити, ноги на крайняк помитися, а так вода погана. Та винувата та залізна дорога, яка робить. Я був там, бо я там рядом живу. Там то все треба міняти. Там нічого не зроблено ще з радянських часів. Там нічого нема. Там просто сітка стоїть така, щоб, ну, я знаю, щур чи ще щось не попало. А так все, вода тече з латориці, як тече. Справді, проблема з централізованим водопостачанням у ЧОП існує вже останні кілька десятиліть. А останні 3 місяці якість води суттєво погіршилася. Ситуацію погіршує факт зростання плати за воду в країні. Так, з 1 січня НКРЕКП підняв до 27 гривень з гаком за кубометр. Вода надходить в місто ЧОП з Латорицького водозабору, який обслуговує Львівська залізниця. Він знаходиться на балансі Львівської залізниці. На останній сесії Чопської міської ради нами було підтримане звернення до Укрзалізниці щодо передачі даного водозабору на баланс міста. Ми себе не будемо питати ілюзіями, що ми зразу там зробимо ремонт і виділимо на це гроші, і вода буде чиста завтрашнього дня, але ми розуміємо, що ми можемо вплинути на ціноутворення по воді. І все-таки, коли вода йде такої низької якості, ми зможемо якось зменшувати вартість для кінцевого споживача. Варто додати, новий водозабір у парковій зоні міста будується вже понад 5 років. Місцеві жителі з нетерпінням чекають подачі якісної води у свої помешкання. Підготовлене депутатське звернення, по якому ми отримуємо інформацію від міського голови, від посадових осіб щодо на наступній сесії щодо якості водопостачання, коли буде завершений водозабір, коли буде завершено водопостачання, який попередній розрахунок вартості 1 кубометра води для кінцевого споживача. Ситуація проясниться на найближчій сесії Чопської міської ради. Будемо стежити за перебігом подій.